Поліцейські Прикарпаття встановили молодиків, які нападали на людей, зокрема літніх. Їх били та знущалися. Група осіб наносила своїм жертвам тілесні ушкодження та застосовували балончик сльозогінної дії. Все це знімали на відео, а потім публікували у мережі. Так, поліцейські встановили двох осіб, причетних до вчинення правопорушень. Один з учасників хуліганства – 16-річний хлопець. Разом зі своїм законними представниками вже доставлений до місцевого управління поліції, де дає визнавальні пояснення. Я є один із учасників подій, які відображені на відео в соціальних мережах. Хочу сказати, що мені дуже шкода та соромно щодо моїх дій, які є на цих відео. Ніякого відношення до політичних партій, релігійних чи громадських рухів я та мої знайомі, які зображені на відео, ми не маємо. Ми з знайомим просто вирішили, так би мовити, хайпанути в інтернет-мережі. Ми не хотіли завдати ніякої шкоди людям, і всі удари наші були в більшості імітовані. Я щиро розкаюсь і прошу вибачення у всіх, кого образили мої дії, та готовий понести за них відповідальність. З'ясовано, що учасником жодних молодіжних рухів затриманий не є, а його батько – чинний військовий ЗСУ, доброволець. Також поліцейські встановлюють місце знаходження другого фігуранта та особу третього. Молодикам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. Слідчі дії тривають.